Миколаївці влаштували акцію протесту проти форму Штайнмайера. Широкобальський міст потребує капітального ремонту. Доброго ранку, в ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Вчора о 19:00 біля меморіалу «Струни пам'яті» відбулася акція протесту під назвою «Миколаїв – ні капітуляції». Учасники протесту виступають проти узгодження українською владою формою Штайнмайера та називають цей документ державною зрадою. Організатор – громадська організація «Справа громад». За оцінкою представника сектору превентивної комунікації Національної поліції Михайла Морозова, біля меморіалу зібралось понад сотню людей. Співорганізаторка акції Ірина Абрамова називає цифру близько 300. Жінка подала заявку на проведення безстрокової та цілодобової акції. Керівництво України в першу чергу не повинно здавати державні інтереси України, тому що будь-які збройні формування мають бути заборонені на території України, не державні. Контроль кордону має бути тільки за державою України, тільки після того можливі будь-які вибори в територіальних громадах будь-яких. І немає особливого статусу в Донецьку або в Луганську. Немає. Ми знаємо, яким чином працює ОБСЄ. Вони не зможуть забезпечити виборів за українським законодавством. На сьогоднішній день не відновлено контроль української влади на цих територіях, не відновлено контроль за державним кордоном. Тому те, що відбулося вчора, можна назвати одним словом – державна зрада. Серед учасників акції – волонтери, учасники бойових дій, члени громадських, політичних організацій тощо. Коли зараз обговорюється навіть не формула Штайнмайера, да, а сама вже послідовність, а що буде першим, буде відвід військ чи вибори. Ну, ми ж повинні зрозуміти, що Росія, якщо їй буде потрібно, вона Європі просто нав'яже те, що наших військ тут, якщо що, і нема. Свої вимоги учасники виклали у зверненні, яке передадуть депутатам міської ради завтра під час сесії і депутатам обласної ради під час наступного їх засідання. Місцеві обранці мають передати ці вимоги до Києва, аби там відмінили домовленості за формулою Штайнмайера. Акція продовжиться завтра, а 14 жовтня готують марш супротиву. Марія Савицька, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Не аварійний, але потребує капітального ремонту. В такому стані перебуває міст у мікрорайоні Широка Балка. Незважаючи на вагові обмеження, там їздить великогабаритний транспорт. Це Широкобальський міст, який сполучає Корабельний та Інгульський райони Миколаєва. Щодня цією спорудою проїжджають тисячі одиниць транспорту. Під час руху вантажівок міст здригається. Виникає питання, скільки ще часу він витримуватиме такі навантаження та чи виділить міська влада гроші на реконструкцію цього об'єкта. Павло Білий живе у мікрорайоні Широка Балка 16 років. Проблемним об'єкт не вважає. Каже, міст не аварійний, але поточного ремонту потребує. У нормальному стані. Просто треба деякі конструкції металеві, що виглядають. Треба їх підфарбувати, привезти, щоб корозії не було. Підштукатурити десь щось. Будь-яка будівля, будь-яка споруда, якщо за нею не доглядати своєчасно, вона, звісно, потихеньку руйнуватиметься. Людмила Жданова – місцева жителька. Жінка говорить, мосту щонайменше 40 років, і він не може витримати такі транспортні навантаження. Стан – це повинні фахівці оцінювати. Я, звісно, вважаю, що коли він будувався, то для такого вантажопотоку і для такої вантажонапруги він не був призначений. Погоджується з такою думкою експерт з інфраструктури Едуард Волошинович. Це міст будувався для з'єднання двох частин міста Миколаєва між собою для безперешкодного пересування мешканців на транспорті загального користування або на особистому автомобільному транспорті. За останні роки відбулося будівництво, відбудова портової інфраструктури в корабельному районі міста Миколаєва. Там велика перспектива, звісно, дійсно є і по глибинам, і по території, і портова індустрія там буде розвиватися. Але вона, мабуть, нелогічна, щоб вона розвивалася без огляду на технічні спроможності міської інфраструктури забезпечити логістику до цих портів. Альтернативи ремонту та дотриманню вагових обмежень не існує, говорить Едуард Волошинович. Технічно можливо все, але ціна питання.
Декілька днів тому з'явилася інформація від департаменту житлово-комунального господарства міста про те, що на ремонт моста потрібно 115 мільйонів гривень. Так, міст зараз не знаходиться в аварійному стані, але той робочий стан, який існує, міст потрібно підтримувати в робочому технічному справному стані. І для цього потрібні ці кошти. Поточний ремонт моста не дозволить збільшити його пропускну здатність по вагам. Тобто, якщо зараз 20 тонн, то 20 тонн і залишиться. А для того, щоб зробити, ну, щоб вантажопідйомність міста, моста була більшою, то це вже потрібні зовсім інші кошти з іншими нулями. Міст перебуває на балансі міста. У департаменті житлово-комунального господарства коментувати ситуацію відмовилися. Володимир Степанов, Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Наступний випуск новин вже о 8:00. До зустрічі за півгодини. А я прийду слово в студію Нового дня, тож не перемикайтесь.